говорила, подачі і реалізації очищення і так далі буде. Ну про що говорити? Ти ж того то не маєш нічого. А я водопадання роблю 32 роки. Я його ліпше знала, як свій. Ну і молодці. Так. Ну я читав. А ти хочеш, щоб тарифи не піднімав? Будь добрий. Заговоріть, вам дали різницю тарифів. Ми маємо від вас якусь інформацію. У нас яку інформацію? Ну от ви мені говорите. Ми вам дали допомогу на перевірку. Ви і сказали всі дані. Я не маю. Я не кажу ти. О, друга людина. Всі дані і скажи. Чому? Треба нормально говорити що? З людьми. Ви мене обвинили, що я себе кажу в справу. Я йшов, від вас украв. Я не казала, що я казав. Людина три роки не може більше не робити. Я на пенсії. Жий собі, що це мені не треба. Я вам кажу. За чим ви тут не допиняєте мене? Я тебе не обвиняю. Бо тут, що мені говорили, що я три роки ніколи не роблю. Я на пенсії. Я пенсіонер. 1540 гривню. Ти за 1540 пенсії можеш сидіти коло обласної ради місяцями. Чуєте, ви можете? Ви вірите моє посвідчення. Тут сидять, мене обвинили, що я ніколи не роблю. Я посвідчення сховав. Поганьба його, такому молодому чоловіку не показав.